З Росією торгували, але задовго до початку агресії. Після тримісячного простою чернівецьке підприємство «Машинобудівний завод» може знову запрацювати. Начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк повідомив про скасування Радою нацбезпеки і оборони санкцій, введених у жовтні 2022 року. Мовляв, підприємство визнало та виправило порушення. Чому на МАШ завод наклали санкції та що підприємство зробило для їх відміни? Далі у сюжеті. 19 жовтня чернівецьке підприємство «Машзавод» потрапило до санкційного списку РНБО. Його роботу обмежили на 5 років, а рахунки заблокували через нібито співпрацю з країною-окупантом. Хоча сам керівник підприємства каже, жодних торгових угод з окупантом немає. Четвертий місяць ми пояснюємо своїм партнерам, будь-то постачальники, будь-то споживачі нашої продукції, що потерпіть, почекайте, вже є претензії фінансові, юридичні. Важко, важкий період. Ми стали виясняти причини санкцій. Це теж було непросто, тому що, як в указі президента, причин не пояснюються. Обласна військова адміністрація включилася у ситуацію, аби з'ясувати, з яких саме причин флагман машинобудування Буковини потрапив під санкції та чому без роботи опинилися понад 300 працівників заводу. Застосовано санкції до ТОВ «Машзавод» строком на 5 років в зв'язку з введенням господарської діяльності у взаємодії з підприємствами Республіки Білорусь та Придністровського регіону. Ці дані підсанкційні так само підприємства перебували під контролем Російської Федерації і в зв'язку з допомогою матеріально-технічною підтримкою Збройних сил Російської Федерації ми вимушені були здійснити такі заходи. Однак директор «Машзаводу» переконує, що підприємство ще задовго до застосування санкцій розірвало всі зв'язки з Росією та Білоруссю. З русскими ми жодного апарата не відвантажили після 2014 року. В Білорусі ми не після 24 лютого жодного апарата ми не поставили, хоча санкції не були введені. Усі ці три місяці директор підприємства намагався довести, що санкції проти «Машзаводу» вели помилково. На жаль, принципова позиція керівництва військової адміністрації радше виключення у діях місцевої влади. Адже ні обласна рада, ні міська не спромоглися виступити бодай із зверненням до президента чи РНБО про захист підприємства, яке ще донедавна було серед лідерів сплачених до місцевих бюджетів податків. Так, на думку міського голови Чернівців, зайвий резонанс довкола санкцій може тільки зашкодити. Я вважаю, що сьогодні вони не зашкодять. А допомогти, щоб я зрозумів, що наше звернення допоможе його виключити санкції, ми б таких вже 25 зараз не прийняли. Водночас Чернівецька ОВА активно переймалася розвитком справи. 15 грудня на прес-конференції Руслан Запаранюк заявив, що звернувся щодо перегляду справи «Машзаводу» до першого віце-прем'єр-міністра, міністра економіки України Юлії Свериденко та секретаря РНБО Олексія Данілова. І, як виявилося, це було немарно. Вже 28 січня Руслан Запаранюк повідомив хорошу для підприємства новину. Рішенням більшістю членів Ради національної безпеки і оборони України було прийнято рішення щодо скасування санкцій, застосованих до товариства «Машинобудівний завод». На підставі цього звертаюся до вас, пане президенте. Володимир Олександрович, прошу вас підтримати рішення РНБО України та своїм указом зняти санкції з ТОВ «Машзавод». Тож рішення за президентом. А тим часом, за словами Віктора Сідлера, усі працівники готові повертатися до роботи. До мене не приходили, що хтось хоче звільнитись. Чи всі люди сидять і чекають, надіються, що, ну, що ми запрацюємо. Валерія Першун, Руслан Бацюк, «Теми дня», ТВА.